На цьому відео 10-річної давнини ланцюг єднання 22 січня 2009 року. Тоді молодорухівці об'єднали ланцюгом з Луки всіх містян. Соборність та незалежність були споконвічними мріями українського народу, і тільки на початку 20-го століття було проголошено державну самостійність України. А українці скористалися своїм правом національного самовизначення та проголосили акт з Луки. Це подія величезного історичного значення. Вона не лише сприяла розвитку національної свідомості українців, але й стала реальним фактором боротьби українського населення за незалежну суверенну українську державу. Про проголошення акту з Луки у Калуші свідчать дві світлини, що збереглися до наших днів. В історичних архівах як музею педагогічного, так і музею Української революції збережено фотодокументи із дня підтримки акту з Луки на Калуші. Це в нас є дві історичні світлини біля греко-католицького храму Святого Архангела Михаїла і на площі, центральній площі міста Калуш. Що унікально, що ці фактично дві фотокартки є підтвердженням того, що підтримка була масова цього акту з Луки в Калуші. Згадали присутні події 21 січня 1990 року, коли, відзначаючи 71-ту річницю акта з Луки, мільйони українців утворили живий ланцюг між Львовом та Києвом, продемонструвавши єдність української нації, її бажання жити в самостійній державі. Сьогодні ми обговорили також історичні події, які відбувалися на теренах Калущини під час проголошення акту з Луки. Відповідно, історичних матеріалів є досить мало, але студенти намагалися опрацювати ту джерельну базу, яка є, і, бодай, так найменше висвітлити ті відомі події. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини. Телерадіокомпанія «Раї».